Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Розпочинається матч сільвердивізіону між командами «Кокотів» та «Янг Бізнес Клаб». Розпочнемо з номінального входу поля «Кокотів» номер 22 «Безпалюк Ігор», номер 26 «Гентер Микола», номер 7. Штрафний тим часом розіграно. Завдає удару Штогрін, але удар можуть вони значно більше моментів створювати, а поки що Сокіл все-таки тримається і рахунок залишається невідкритим. 0-0. А ось момент і перший гол Задорожній. А зараз Нечай, Нечай відбирає, Нечай, момент! Ух, що тут? Забуває за дорогу. Фейерплей. Так, 2-0. Такий підсумок першого тайму. Відпочиваємо і за кілька хвилин повертаємося на другу половину зустрічі. І ще після першого тайму рахунок 2-0 на користь Young Business Club. Гол та результативну передачу. А про перемогу проти Young Business Club за рахунку 0-2 насправді дуже важко говорити. А зараз удар по порожніх воротах. І от, власне, Микита Сакун. Задорожній зіграв на Литвиненка. Продовжує Young Business Club виконувати ось таку. Розіграли на чужій половині поля. Футболісти в білому. Удар від Задорожнього. Сакун. Отож, 3-1 перемагає Young Business Club, здобуваючи чергову перемогу. Ще ми і вітаємо команду в білому. Для вас цей матч коментував. Бережіть себе та любіть футбол.